воля до слова, воля до дії, воля до кроків рішучих та щирих. Те, що ми робимо зараз, те, що ми стоїмо тут. Совместіть мені хорошу вашу роботу і негативний результат. Партія «Воля» починає процес очищення влади. Ми починаємо уважно стежити за всіма чиновниками. Діють вже тоді, коли пізно. Протидіють вже тоді, коли щось сталося чи щось... Воля – синонім любові і братства. Воля – синонім мрій і родини. Він розраховував на те, що... Не безпідставно розраховував, треба сказати, на те, що... Що в цьому статуті цінного? Я вам, щоб бути точним, я змушений зацитувати. Воля – синонім пісні і щастя у вільній, квітучій моїй Україні. Надіємося на вашу чесність, порядність і що ви стоїте на стороні громади. Міни, про які весь час ми говоримо, які вимагає громадськість, можуть настати тільки тоді, коли громадськість... Вимагаємо справедливого рішення! Вимагаємо справедливого рішення! Ми – люди волі. Присвячена нашого протесту проти нової влади створити Міністерство інформаційної політики. Саме для цього ми тут і стоїмо. Наша партія створила декілька законопроєктів, які ми вимагаємо, щоб вони були прийняті до затвердження бюджету. Що нам пропонується зараз? Затягування поясів тим людям, простим людям, яким і так зараз не солодко. Братя, живемо в гарячі години, йдемо шляхами відродження долі. Отця і причастя Святого Духа. Нехай буде танці запалуєм ми, браття. Маю волю змінити рівне. Вітання усім, хто приєднався. Продовжує ефір на телеканалі «Сфера» програми «Гість у студії». Сьогоднішній мій співрозмовник – це представник політичної партії «Воля» Юрій Яцика. Він є кандидатом депутата до міської ради. Власне, від цієї політичної сили сьогодні ми спілкуємося в рамках політичної передвиборчої агітації. Пане Юрію, з радістю вас вітаю. Доброго дня, Катерино. Я теж радий вас вітати в цей уже святковий настрій, тому що є Покрова – це наше свято. Ми мешканці Рівного. Знаємо такий соборик Покровський, нехай відповідно і свято, і Покрова оберігає нас. Як ви вважаєте, ви так розпочали з такої духовної концепції усього, що є в нашому світі, як для політичних сил України, наскільки притаманна ось ця духовність, як вважаєте, для політичного цього простору? Знаєте, я думаю, що у всякому в політичному просторі і в всякій політичній партії повинна бути основа, це відповідно і моральна, і духовна цінність кожного представника, який взяв на себе відповідальність нести таку нішу, це відповідальність за народ, тобто в перші основи релігійного сповідання – це має бути чесність і, відповідно, відкритість. Тобто, першим ділом має бути людина духовна і людина чесна. Політична сила, воля, виникла не так давно, відразу в розпал Майдану, Революції Гідності та волі. І що означає це слово «воля», як для вас особисто? Від чого мають бути вільними українці? Ну, звичайно, ви знаєте добре, що наш герб, тризуб, то дехто може розшифровувати теж як «воля». Звичайно, слово «воля», вона і, в принципі, пов'язана історично з Україною, тому що козаки найперше мали волю, козаки найперше мали честь. Тобто, якщо можна було б забрати у людини все, волю її ніколи не забереш. Ось. Сьогодні українці вільні, на вашу думку? Вони вільні в виборі. Тобто їм стає вибір, кого вони можуть обрати собі сьогодні. Це можуть бути представники з народу, таких самих людей, як вони, або представники тих самих структур, тобто залізти назад в те ярмо, в яке їх з кожним днем і, в принципі, посилають. На політичній арені, власне, воля не так уже й давно, відразу в розпал. Давайте ще раз, ви вже просто слухайте моє запитання, вже відповідайте, ми продовжимо наш запис.
Політична сила волі на політичній українській арені не так давно у розпал Майдану, якщо я не помиляюся, у розпал Революції Гідності та Волі, вона започаткувала себе так, як політична сила, чи відразу це просто була громадська організація? Розкажіть, як це починалося і що то є зараз? Скажімо так, це починалося дійсно з Майдану, тобто ми не є такою організацією, яка зненацька виникла, кожен із нас особисто приймав участь у так чи інакше, чи в Революції Гідності, чи в допомозі бійцям АТО, чи відповідно є волонтерами діючими, зареєстрованими волонтерами, чи є соціальними працівниками. Тобто це є об'єднання цих професіоналів, які вирішили, точніше, волевиявили бажання змінити ту систему, яка зараз існує, змінити фактично докорінно, тобто це продовження боротьби, продовження революції, то є тих питань, які поставив Майдан, і вирішення цих проблем. На початку нашого ефіру ви мені озвучили, що у політичної сили волі немає вождя. Як на мене, це якийсь нонсенс. Розкрийте таємницю, хто вами керує, хто люди у політичній партії? Скажімо так, мною керує тільки Бог. Тобто я опираюся тільки на правду, я опираюся на свою думку. Звичайно, що в нас в політичній партії немає дійсно вождів, немає регентів, тобто тих, до кого потрібно було б, навіть не потрібно було б тих, хто міг би особисто вплинути. Тобто це у нас йде спільне рішення, тобто відбуваються зустрічі, ради, рада відповідно партії чи організації тут місцевої. І спільно, будучи вже на цьому засіданні, ми приймаємо разом рішення. Тобто це не є одноосібне рішення, така наша концептуальна відмінність від інших організацій. Хто представляє волю в Рівному? Воля є інтелектуально підкована організація, тому що в ній є і лікарі, представники лікарі, і волонтери, які займаються соціальною роботою, тобто реабілітацією людей, які потрапили в становище і скрутне, і відповідно і робота із поверненням повернених воїнів АТО, і відповідно це і самі воїни АТО є в нас у волі. І відповідно це можуть бути представники і середнього класу, підприємці, і волонтери, і самозайняті особи, і також юридично освічені люди, педагоги. Ну, я зрозуміла, достатньо широкий. Тобто великий спектр. Ось ваша інтелектуально підкована організація, перепрошую, пане Юрію, що вона здатна запропонувати міській раді? Ви цьогоріч балотуєтеся і до міської, до обласної ради, так? Розкажіть, будь ласка, що концептуального ви хочете запропонувати там, як депутати, зокрема і ви? Першим ділом політична партія «Волі» має 5 кроків для вирішення нагальних проблем для нашого міста. Це першим ділом подолання корупції. Звичайно, що, можливо, багато хто із інших партійних організацій пропонують такі самі слова, але у нас є певні уже і кроки. Тобто, якщо говорити про політичну партію «Воля», в нас є люди, які вже працюють. Вже працюють. Є прикладом, наприклад, місто Нітішин. Там є міський голова, який якраз переміг у виборах, тобто це представник нашої політичної організації. І якщо порівняти Нітішин, місто Нітішин до приходу його до влади, і зараз це зовсім інші речі. Тобто Нітішин став змінюватися в якіснішу сторону. Які шляхи по подоланню корупції? Це першим ділом рівно електронне, тобто електронна звітність має бути. Якщо говорити про корупцію, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати те, що якщо б люди не зустрічалися, тобто, скажімо так, не було приводу для того, аби
відбулася ця корупційна схема, по якій ми знаємо, то, звичайно, якщо не буде прямої зустрічі, а будуть передані документи через електронну підтримку, відповідно, не буде і приводу для того, аби створювався прецедент саме для хабарництва або іншого такого виду. З іншої сторони, це дасть розв'язок інших питань. Наприклад, людина не буде стояти в черзі. Тобто це якраз являє собою розгляд і іншої сфери принципового нового підходу до вирішення проблем нашого міста. Другі, це, звичайно, являються проблеми, які є серед людей, тобто ті питання, які можна вже вирішувати, це принциповий підхід до формування, звичайно, тарифів. Тобто є схема по тому, аби провести ці речі на прозорий рівень, тобто аби формування цінової політики на комунальні тарифи були відкритими, щоб люди бачили, наскільки можна було б ставити явну ціну за спожиту ту чи іншу галузь комунального господарювання. Ну і відповідно першим питанням являється перехід, звичайно, до утворення ціни на газ. Відповідно, наша пропозиція являється те, щоб аби той газ, який видобувається в Україні, тобто він аби безпосередньо передавався по тій ціні для населення, особливо по тій ціні, яка була б вигідна для споживача. Пане Юрію, ви як потенційний представник міської ради, куди, власне, і балотуєтесь, підтримуєте нашумілий законопроект про децентралізацію влади? Наша політична організація, політична партія «Воля» були одні із ініціалізаторами цього проєкту. І тут на місцях ми плануємо більш інформаційніше займатися поширенням серед народу не тільки те, що пропонується ця децентралізація влади, але й попередити можливі небезпеки. Тому що якщо розібратися або взяти ближче до уваги, то це відбувається знову ж таки хаотичним чином, тобто закони, можливо, вже і записані, але механізм самий має ряд певних небезпек. Тобто можуть залишитися ті самі люди, які керували раніше. Звичайно, якщо це буде непрозоро, то відповідно ми можемо не охопитися, як залишимося зовсім ні з чим. Тобто ці зміни повинні бути прозорими. Тобто разом з тим децентралізація це має походити до того, що мають утворюватися на місцях громади. Тобто, що таке громади? Ми готові, от і наша політична організація вже розробила ряд статутів відносно цих громад, що вони повинні робити, які права мають. Тобто, аби уникнути цих таких переходів від князьків до князів, щоб не було цієї такої самої схеми, а перейшли дійсно до нового рівня устрою, особливо в нашому місті Рівному. Я вичитала на сайті «Волі», що власне ця політична сила пропонує ось такі зміни в державі. Це реанімація, стрибок і лідерство. Розкажіть, що входить у це в план реанімації? Що треба реанімовувати в першу чергу? Я розумію, що можна говорити і день, і два про ці речі, але хоча б так за хвилинку такі концептуальні моменти, будь ласка. Значить, дивіться, наша політична партія, вона не має тих людей, які були раніше представлені у владі, тобто це не є зацікавлені особи в своєму бізнесі. Тобто реанімація може полягати і в декількох широтах.
Першим ділом це, звичайно, є люстрація влади, яку ми почали спочатку, і зараз вона принципово повинна продовжуватися. Тобто це зміна тих людей, які грабують фактично нас, грабують наше рівне, новими людьми, які не прив'язані ні до влади, яка створила ці передумови. Може бути розглянута або запропонована програма відновлення соціальної справедливості учасникам АТО. Відповідно, це може бути і освіта, і сучасними школами та садочками. Я, наприклад, як представник з галузі освіти, я досліджую і вивчаю досвід, відповідно, і європейських шкіл, передових шкіл, і разом з тим мандрував і Україною, долучався до нововпроваджень цих шкіл в нас. Тобто я бачу, що можна змінити в нас, що можна розпочати в нас, яку діяльність, от, і відповідно, що можна змінити загалом. Далі, медицина без поборів та відкатів. Тобто, першим ділом те, що вже ми зазначали, це відкритість. Тобто, наприклад, якщо у приміщенні лікарні знаходяться якісь кіоски чи інші структури, відповідно, ця відкритість повинна давати можливість зрозуміти, куди йде фінансування. Тобто, за що ми оплачуємо гроші, чому формується саме така ціна на той самий лікарський препарат. Тобто, відкритість, куди йдуть кошти, цінова політика, відповідно, на що кошти можуть витрачатися. Пане Юрію, у нас до закінчення ефіру буквально кілька хвилин. Нагадайте, будь ласка, від якого саме виборчого округу ви балотуєтеся до міської ради? Можливо, у вас працює громадська приймальна, куди люди можуть звертатися? Озвучте ці речі. Значить, я балотуюся по 9-му виборчому округу, це район Боярка, туди входять Дубинська 44, 40-й будинок, Макарова 2 і Макарова 4, 42-й. Ось, відповідно, мене можна знайти так само, як через центральний наш офіс, який знаходиться по вулиці Симона Петлюри, це приймальна Ірини Суслової, це наш представник від народних депутатів. То це є і Юрій Дерев'янко, і Ірина Суслова, це є народні депутати, які представляють волю у Верховній Раді. Тобто в приміщенні цієї приймальні можна і організовувати зустрічі зі мною. Ну, заключне запитання, на вашу думку, пане Юрію, як має працювати депутат міської ради? Першим ділом я міг би сказати, що будь-яка людина, яка йде в політику, вона повинна опиратися на високоморальні норми суспільства. Тому що, якщо говорити про те, що багато хто з людей не довіряють, кажуть, люди обіцяють, а не виконують обіцянки, вони дотримуються, або взагалі можна вірити обіцянкам людям ті, в яких є, відповідно, велика сила волі їх дотримувати. Ось, які можуть бути концептуальні підходи до цього, це, звичайно, людина має бути, яка не пов'язана з кримінальними або олігархічними структурами. Відповідно, це мають бути люди відкриті, це мають бути люди не лукаві, це мають бути люди з новою життєвою позицією, це мають бути люди, які будуть продовжувати боротьбу Майдану, тому що наша ще боротьба не завершилася. Тому що ми не стояли за ці ідеї, які пропонують нам зараз влада. І, відповідно, ми повинні дбати за наше майбутнє. А наше майбутнє – це наші діти. Відповідно, якщо ми захистимо наших дітей, наше майбутнє, як кажуть, не вкрасти наше майбутнє. Тобто не дамо вкрасти майбутнє у наших дітей.
Ну що ж, на цих прекрасних словах пропоную закінчити наш ефір. Дякую за цю зустріч і за щиру бесіду. Дякую вам. Ще ж, такою була позиція Юрія Яцики, він є кандидатом депутата до Рівненської міської ради на прийдешніх виборах від політичної партії «Воля». Дякую, що були з нами і до зустрічі в ефірі.